На Тернопільщині вшанували пам'ять жертв Голокосту. Це 81-ші роковини масових розстрілів людей у Бабиному Яру. Найбільший фестиваль Тернополя став організацією, яка допомагає полку «Азов». Як громадський сектор працює в умовах війни? Продавали солодощі і вироби ручної роботи. Працівники обласної універсальної бібліотеки організували ярмарок, щоб зібрати гроші для ЗСУ. Біля пам'ятника жертвам Голокосту, що в Петриківському лісі, зібралися люди, аби вшанувати пам'ять жертв Бабиного Яру. Лілія Харах у цей день приходить сюди щороку. Перший розстріл євреїв в Тернополі відбувся 4 липня 41-го року біля медінституту. Там є дошка зараз. Там розстріляли перших євреїв. І тоді від звітам донизу було Тернопільське гетто. Гетто проінстувало до липня 43-го року. Голова обласної організації «Єврейська община» Олексій Кайзер каже, на місці пам'ятника був яр і великі окопи. Там розстрілювали євреїв і всіх тих, хто їм допомагав. Всюди були розстріли. В Тернопільській області було більше 90 таборів. А населення Тернопільської області до 39-го року було 71% євреїв. В Тернополі і в інших датах, і два дні перед тим. В Тернополі був розстріляний головний раввін Тернополя в синагогі, яка знаходиться на Парощука 2. Був розстріляний, ціла родина була розстріляна 26-го числа. Мої мами, батько, вся родина загинула. Тільки лишився він, бо він був на навчанні в Австрії на той час. Родичів Лілії Харах розстріляли у Кременці. Мій батько особисто з Кременці. Там загинула його перша сім'я. Така інтересна історія. В Кременецькому УПА переховували дуже багато євреїв. Тьотю, батькові сестру з сином, встигли вивезти в ліс. А жінку і дочку батькову. Українська сім'я її вже забрала до себе, щоб вивозити в ліс. А друга сім'я оказалася зрадниками, зрадили їх, розстріляли і батькову сім'ю, і українську сім'ю. За словами Олексія Кайзера, в єврейській общині є близько 800 людей. Після 24 лютого на Тернопільщину переїхало 150 сімей євреїв-переселенців. Зазначимо, сьогодні 81-ші роковини з початку масових розстрілів людей в Бабиному Яру. За два дні, 29 і 30 вересня, нацисти розстріляли 34 тисячі євреїв. Загалом в цьому урочищі були вбиті майже 100 тисяч євреїв, українців, поляків, ромів. Оксана Максимлюк, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Сім'я 88-річного Петра Трача з Великих Гаїв переховувала єврейських дітей від німців під час Другої світової війни. Петру тоді було 14 років, і він з батьками Розалією та Іваном жили в Качанівці під Волочиської громади. Каже, пам'ятає усе, як ніби це було сьогодні. До його батьків попросили спочатку троє хлопців. Тато каже, в мене є своїх четверо дітей. Та нічого, ми не вибадливі. Ми не будемо вибачувати від вас. І так приїхали і вибрали собі місце в хліві. І за два дні вони викопали там таку яму. 2 метри глибока. А тоді жбік, і так шкліпіння. Євреї у Петра Трача жили понад рік. Усе, що мати готувала, їли всі разом. Я пас корови, дві корови, і молоко, і ми їли, і вони їли. І ми ще не ділили. Наступної осені до Трачів попросилися ще двоє єврейських дівчаток. Одна десь мала 14, може 15 років, а друга десь так 10-12.
і тільки в халатиках і в тапочках. Бо в Скалаті був дитячий лагер. І їх забрали на розстріл з того лагеру. І вони втікли до ліса. І кажуть, ми вже два дні ходимо по лісі. Візьміть нас. Дівчаток трачі теж забрали до себе. Так у них в землянці в хліві півроку жили 5 євреїв. Донька Петра Лідія Водій каже, одного разу сусідка запідозрила, що у них живуть чужі діти. Бабця пережила і мала такий випадок. Попрала навісні сонечко і не хотіла вже ті штани тих хлопців ховати десь на горі, повішала на дворі. А сусідка, та як наші всі сусіди, вони дуже все замічають. І каже до бабці: «Ой, Руська, в тебе є якісь чужі люди, бо ти дуже багато штанів набрала». А як в сім'ї було своїх 4 дітей, а ще 5 прийомних, а вона приділила, що дуже, і після того вони вже дуже дістали такий страх. За переховування євреїв німці розстрілювали, розповідає Петро Трач. Як німці розстрілювали всю сім'ю, як кого знайшли єврея. Розстрілювали всю сім'ю, а то за їх вийшло 5. Коли закінчилась війна, євреї, які переховувалися в Трачів, оселилися в Ізраїлі. Звідти висилали подарунки. Проте радянська влада змусила матір Петра підписати документ, що їм ці посилки не потрібні. Так зв'язок з ними втратився. Петро Трач має звання праведника народів світу. Його присвоює Міжнародний інститут збереження пам'яті жертв Голокосту за порятунок євреїв під час Другої світової війни. Діана Ярошенко, новини на Суспільному, Тернопільщина. Як працюють громадські організації під час війни, обговорять в Тернополі. Це дводенний форум для громадських активістів. Участь у ньому беруть 25 людей, які зараз працюють в 4 областях: Тернопільський, Хмельницький, Івано-Франківський та Закарпатський, розповідає керівник громадської організації Освітньо-аналітичний центр розвитку громад Максим Черкашин. Більшість представників – це є релоковані організації, ті, які переїхали з зон активних бойових дій. Протягом 2 днів ми будемо, власне, розглядати, як вони працюють, ці організації, як працюють організації, які безпосередньо діють і діяли ще раніше на заході України, які є виклики, які є проблеми, як ці організації трансформувалися, адаптувалися під час війни і, власне, що ми будемо робити далі, як ми будемо працювати до перемоги. І ще такий великий пласт, ми трішки вже починаємо мріяти, що будемо робити після того, як переможемо. Одна з релокованих громадських організацій – агенція креативних ініціатив «Більше». За словами проєкт-менеджерки агенції Алли Мельничук, переїхали з Бердянська до Тернополя. До повномасштабної війни, каже, займалися освітніми та культурними проєктами. Тепер в основному допомагають переселенцям, роздають продуктові набори, гарячі обіди, а також відправляють гуманітарну допомогу людям, які залишились у Бердянську. Тут відбудовуємо нашу організацію, наші цінності, наші перспективи, які ми запланували собі раніше на форумі. Це, по-перше, знайомитись з місцевими активістами, налагодити взаємозв'язки на новому місці. Ще одна громадська організація, яка цього року змінила напрямок діяльності «Файне місто». Найбільший фестиваль Тернополя став громадською організацією, яка допомагає полку «Азов», розповідає продакт-менеджерка «Файного міста» Христина Кізлик. За її словами, спочатку боролися на інформаційному фронті, оскільки сторінка фестивалю має багато підписників в Україні та за кордоном. Потім почали збирати гроші для полку, купували транспорт, амуніцію, техніку та медикаменти. А коли кількість пожертв впала, почали організовувати благодійні концерти. Здавалося, зовсім сфера, яка ніяк не можливо дотична бути до війни. Проте зараз ми успішно допомагаємо, передаємо щотижня дуже велику кількість різної амуніції, техніки, машин полковців. Це більше 100 машин, більше там близько 2000 пар амуніції різної, тому що ми передавали літню, а тепер вже в зимову передали. За словами Максима Черкашина, у квітні освітньо-аналітичний центр розвитку громад провів опитування серед громадських організацій, щоб дізнатися про їхні потреби. Так виокремили 3 головних проблеми – де працювати, з ким та для кого. Соломія Строз, Оксана Галіяш, новини на Суспільному, Тернопіль. Цьогоріч Тернопільській обнові виповнюється 25 років.
Товариство українських студентів-католиків «Обнова» є молодіжною мирянською студентською організацією, яка зараз на даний момент налічує 23 дійсних члена. «Обнова» працює у 5 напрямках – економічний, культурологічний, філософсько-богословський, медичний та соціальний. Щовівторка проводять семінари. Головною метою нашого товариства – це є спільно свідчити про Христа і формувати християнську інтелігенцію для постійної обнови українського народу. Обновляни допомагають в організації пішої ходи на прощу до Зарваниці, проводять табори, розважальні заходи для молоді. Під час війни проводять благодійні ярмарки, щоб зібрати кошти на підтримку армії. Молодь, вона є тим рушійною силою, і вона ламає ті старі радянські стереотипи. В тому плані, що вона є рушійною силою як і в суспільному, такому політичному, економічному і так духовному плані. Але враховуючи культурні, моральні та духовні цінності, вони мають бути на першому місці. У 1930 році у Львові священник Йосиф Сліпий та митрополит Андрей Шептицький створили товариство «Обнова». Воно об'єднало місцевих студентів-католиків і ставило за мету духовне виховання молоді. З часів незалежності товариство поширило свою діяльність в інших містах України – в Тернополі, Чорткові, Чернівцях, Івано-Франківську, Києві. Лілія Лобур, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Благодійний ярмарок на підтримку Збройних сил України провели на театральному майдані Тернополя. Працівники обласної універсальної бібліотеки продавали випічку та домашні страви. Приготували ми сьогодні дуже багато смаколиків, дали їм оригінальні назви для того, щоб привабити до нас людей. Є заряд бадьорості, це є кексики, дуже смачні, поїв і бадьорий на цілий день. Джавелінки маленькі, з горішками, дуже смачненькі. Також у нас є бандерівські вафлі. Натуральні продукти, так, що ми їли, що ми є українці, вафельки, молоко згущене, щоб ми були здорові. Далі у нас є патрончики для байрактарчиків. Це є сосиска запечена в тісті. Далі мафини, у нас є перемоги. Це є мафини, щоб їли, ми йдемо до перемоги, кольори підібрали відповідні. Вироби на підтримку ЗСУ придбала тернополянка Вікторія Онисків. Побачила, що люди хочуть своїми силами допомогти, як то кажуть, проявляють ініціативу, ну, звичайно, хочуть долучитися до такої акції. Придбала такі гарні пряночки, вони в кольорах нашого прапора. От України такі гарні синьо-жовті прянички. У мене двоє діток, якраз кожному по одному. Також придбала таку гарну іграшку, дуже красиву на ялиночку. Казали, що це ручна робота діток. Окрім їжі, на ярмарку продавали вироби ручної роботи. Це є вироби наших діток, працівників і просто відвідувачів нашої бібліотеки на підтримку Збройним силам України. Оце дуже гарна інклюзивна річ, дуже гарно. Все ручна робота, будь ласка, такого нікого немає. Діточки робили браслети, бутоньєрочки робили, ці браслетики дітки робили. Це відкриточка наша мисткиня з Тернополя Наталя Волотовська подарувала нам, щоб ми допомагали Збройним силам України. 9-річна Софія Соколовська прийшла на ярмарок з мамою та молодшим братом. Показує, що купила. Я купила брошку. Вона зроблена в кольорах українського прапора. Вона мені дуже подобається. Я дуже хочу допомогти нашим військовим, щоб вони швидше перемогли. Організували благодійний ярмарок, щоб підтримати рідних працівників бібліотеки, які захищають Україну, розповідає організаторка Світлана Ярошенкова. Від початку війни ми і кошти збирали, і займалися якоюсь волонтерською роботою, але з кожним місяцем війни все більше наших членів родин, наших працівників йдуть захищати нас на фронт. Зараз це 12 хлопців, це і сини наших працівників, чоловіки, і наш працівник уже пішов проходити навчання. І цю благодійну ярмарку ми проводимо якраз з метою зібрати кошти і придбати, мабуть, скоріше всього, теплі речі, тому що наступає холода, і це якісь спальники, термобілизна, ну щось інше по потребі. Під час благодійного ярмарку бібліотекарі зібрали майже 14 тисяч гривень, розповіла Світлана Ярошенкова. Любов Гадомська, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.